із цієї композиції полонезу Огінського розпочалася зустріч ветеранів та учнів музичної школи номер 1. В концерті взяли участь як вже досвідчені виконавці, так і ті, хто лише опановує смичкові інструменти. І обов'язково ветерани Другої світової війни. На жаль, цих людей менше і менше, але поки вони живі, ми повинні з ними зустрічатися, чути їх спогади. Адже діти виховуються на цьому. Дуже жаль, що зараз наші діти знають, що таке війна. Зустрічі з молоддю ветерани всіляко підтримують, оскільки вважають, що виховувати дітей необхідно на подвигах людей, які живуть поруч. Є таке поняття «подвиг капітана Гастела». Це, значить, було так, що його підбили, і він міг і викинутися, тобто спригнути з самоліта, але він направив на колону танків німецьких і вивів із строю дуже багато танків, віддав своє життя. Серед полковників сидить єдина жінка – Зінаїда Дробідько. Вона – дружина покійного викладача першої музичної школи Костянтина Тимофійовича. В роки війни він був танкістом, а після її закінчення викладав музику. Нині ж вихованці цієї школи товаришують із Зінаїдою Власівною, відвідуючи її на свята. Ще один герой – Михайло Клепач. В ті роки був двічі поранений – в ногу та голову. До цього часу там знаходиться осколок. Пройшов з боями в 54-й гвардійській, Макеївській, Краснознам'янної, орденів Леніна, Суворова, Кутузова стрілкової дивізії. І з цими боями я пройшов всю Білорусію, Польщу, Восточну Литву, Восточну Пруссію, Берлін брав і закінчив війну в Чехословакії. Діти виконували музичні твори, а ветерани розповідали про своє життя в ті буремні роки. Нам дуже приємно зустрічатися з ними. Особливо, я вже тут не один раз у цій музикальній, послухати, як наші діти проявляють геройство. Подаляли такі, значить, складні інструменти, як скрипка, і вони дуже прекрасно грають. У нас піднімається настрій, і ми дуже раді за те, що підростає в нас молодь, яка любить музику, а музика – це святе діло.